Це наймасштабніша кулінарна битва України «Мастер-шеф». І сотні кращих кулінарів-аматорів, лише 50, отримають білі фартухи і шанс змагатися за звання найсильнішого. Цей шанс виборює колишня учасниця першого сезону Анна Моріс. Страва Анни викликала у суддів чимало запитань. Тож, чи пройде дівчина далі, залежатиме від додаткового завдання, яке вона має виконати. Анна, скажіть, ви готові к дополнительному испытанию? Потому что я їх уговорила. Конечно, готова. Генно, це завдання допоможе нам виміряти чуттєвість ваших смакових рецепторів. Сподіваюся, ви розумієте, наскільки це важливо для кухаря. Отже, під баранцями три надзвичайно відомі страви. У ложках перед ними ті самі страви, але перемелені блендером. Ваше завдання – скуштувати суміш у ложці і відгадати, що це за страва. Якщо ви вгадаєте хоча б одну страву, білий фартух буде ваш. Хорошо? Я не розтерялась, я не розплакалась. Тобто я себе держала в руках. І чого мені боятися? Їди. По запаху похоже на карі. Зараз спробуємо. Яка ваша фінальна відповідь? Ну, це точно карі. Мені просто хочеться все-таки угадати, з чим воно. Наверное, с курицей, но я не уверена. Мне легче было бы, наверное, с закрытыми глазами, но пробовать все ингредиенты, знаете? Отже, ваша відповідь... Карі. Карі. Да. Карі там прямо четко чувствовалось. Ну, чё, ну вообще, ну то есть... Я умру, но там было карі. Та-та-та-тан! Что, плов? Плов. О, Боже мой! Наша наступная загадка. Она такой тягучая, я не могу ее распробовать. Что-то такое кислое. Кислое и все. Никакого вообще вкуса. Это... Да подождите, это... А вы бы угадали? Время и старт. Вот есть экзамены. Ты пишешь, отвечаешь развернуто, а есть ты просто тест А, Б или С. И некоторые наугад вот ставят, да, и там у них получается, не получается. Я не люблю наугад. Я люблю все четко. Вуаля! Суши! Суши! Такое сливочное, с грибами. Такими тортеллини с грибами и со сливочным соусом. То який ваш вариант? Пусть будет тортеллини со сливочным соусом и с грибами. Рисотто. Обалдеть. Честно, не обидно, потому что я уверена, что никто бы не угадал. Да, я даже Эктора спросила, говорю, а вы бы угадали? Ну, серьезно. І він мені нічого не відповів. Генно, цей конкурс яскраво проілюстрував увесь ваш потенціал. Його недостатньо навіть для цього етапу. Тому ми змушені з вами попрощатися. До свидання. До свидання. Потому что, я не знаю, наверное, у Эктора было плохое настроение. Вона занадто необачно приймала рішення. Тільки но скуштувала, одразу відповідає карі. Куштує другу страву і відчуває щось кисле. Ну, треба ж подумати. Вона знає, що це рисовий уксус, ну, елементарно. Що це рисовий уксус? Де використовується рисовий уксус? Суші. І потім, коли вона пробує третє блюдо, ну, два риса, включи мозг. Третій має бути теж рис. Я за требовательность. Только я за одинаковую требовательность ко всем. То есть не так, что есть Аня Моррис, вот мы ее будем кормить там кислым рисом, чтобы она там подавилась. И пусть она угадает, что это суши. Додаткові випробування цього сезону однаково складні для всіх. Борщ. Это борщ! Да. Una.
Приготуйте нам цього вужа. Ваше завдання – відгадати, що в чорному ящику. Язик. Прохладний язик. Та-дам! Моя любима. Бичі яйця. Та. Перед вами інгредієнти різних салатів. Скажіть мені їх назви. Цезарь. Грецький. Это правильно. А давайте мне мой фартук. Спасибо вам большое. Неймовірно смачний вуш. Меня зовут Виктор, я из Киева, я студент. Мне очень сильно нравится готовить, и чтобы меня здесь научили, я пришел. Мой день начинается в 6 утра, я иду, маме помогаю. Так, давай нагружай, мусор выкидай. Да, сейчас. Сейчас. А я пока еще тут позметаю. Хорошо, хорошо, сейчас. Моя мама работает дворником. Запах тут, конечно. А еще крысы тут бывают. Я ее виховую сама. Батько помер. И мы живем так, знаете, как по заповеди Божьей, как бы люди относились до тебя, так и относят ты до людей. Сейчас, давай, давай я сам возьмусь. Давай тише. Поможешь маме, вот, на мое мнение, это обязательно. Так должен каждый делать. Віктор, як старший, все на Вікторові. Так ми працюємо 6 ранку, а зимою взагалі 4. Робота важка. Фух, я так устала вже. Ой, спасибо. Держи, мам. Я, получается, з самого утра стою, я так быстро-быстро работаю до 8, потом йду домой в душ і потом на учебу. После учебы я прихожу домой і готовлю дома. Я не знаю, я от души готовлю, а там уже оно само как-то получается, секрет, я не знаю. Так гарно пахне. Він оце так дивиться якусь програму в телевізорі. Мама, оце там щось. Диви, який красивий салат, давай його зробимо, давай його зробимо. Ну, сідаємо вдвох і розбираємо. Там такі інгредієнти і починається. Да, це дорого, це ми не купимо. Ждемо до зарплати. Суп готовий. Витя, а який суп? Гороховий, де твій любимий сьогодні. Твій любимий, та ти що? Кому-то в цій житті треба там і болтики крутити, кому-то і вулицю замітати, кому-то і камери от це ось носити. Ну, кожного своє, ну, кожному що подобається. Ну, мені іменно подобається готовити. Моя робота мечти – це працювати поваром на дому. А от якщо я попаду в 20-ку лучших в Україні поваров, то це буде не те, що найкращий день і найщасливіший день моєї житті, моїх 18 років. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, боюсь вот особо Эктора, он просто самый опытный. Он на кухне, они же рестораторы, а он именно на кухне. Меня зовут Виктор. Ну, я пришел к вам, чтобы вы меня научили готовить. Для кого вы готовите? Деду, маме и брату. Живу без отца, и получилось, что когда мама нам готовила, я ей помогать начал. Ну, там сначала картошку и такое чистил, а потом уже сам научился суп варить, это все. Ну, я работяга. Я маме еще хожу на работу с утра помогать. У меня мама уборщица работает, ну, дворником. И как долго это тривает? А мы же, получается, вот в Киев, когда приехали, чтобы комнату получить, надо 10 лет там отработать. И 8 лет вот это я ей так хожу, помогаю.
десь 100. Ви приділяєте їм багато уваги, чи не так? Ну, це найближчі люди, які, мабуть, у мене є. Ну, ви що, їх вже більше ніколи не будеш. Нову маму ж ніде не цінили. Ну, як вам об'яснити? Якщо чоловік тебе воспитав, який всю життя дав тебе вже життя, то як його не любити? І вона так легко відпустила свого єдиного помічника? Ну, со мною приїхала. Ми просто зобов'язані познайомитись з такою людиною. Покличте її, будь ласка, сюди. Позвати, да, просто. Звісно. Час. Хорошо, Ванюшка. Мам, йдемо. Чому ви плачете? Переживаю, волнуюся. Не плач. Чому ви так нервуєте? Тому що я хочу, щоб на мені все було добре, краще, як у мене в житті склалося. Просто хочу, щоб він прожив краще життя, як я. Хочу найкраще для своїх дітей, бо я не можу їм багато що дати. Просто. Чекати підтримки від когось іншого в мене немає просто. Нема кому мене більше підтримати. Немає можливості вчити їх у вищих закладах, ну, оплатити навіть учобу їм, я не маю можливості. Устед. Знаєте, я щиро радий познайомитись з такою гідною людиною, як ви. І як приємно, що в таких складних умовах вам вдалося виховати хорошого сина. Ви маєте собою пишатися. Спасибо. Але зараз ми ще маємо скуштувати страву Віктора. Я вам дуже дякую. Сподіваюся, ми ще побачимось. Хорошо. Далі ті. Мама. Спасибо. Спасибо. Ні, ну я не плачу. Так просто зрозумілося. Маю надію, що ця страва дозволить вашій мамі пишатися сином. Що ви приготували? Куріне філе з сливом і апельсиновий соус. А це мені мама навчила. Ну, вона приготувала якось це і мені подобалося. Перша життя готувала. І вона вдалася з першого разу? Так. Да. У вас вийшло на око вдало приготувати курку. Але з соусом цей трюк не пройшов. Він занадто густий. Крахмал дуже багато. Спасибо. Здравствуйте, Виктор. Здравствуйте, Николай. Так, ну что? Что это у вас, вы говорите, желтенькое? Ананасовый соус. Ой, апельсиновый. Апельсиновый цедру, да? Да, да, и цедру тоже, да, положил. Или не надо было? Курица. Вы жарили ее, да? Да, и чуть-чуть в духовке, думал, что не дожарил, времени уже мало было. Угу. То есть сначала поджарили, а потом в духовку довели до готовности? Да, получается. Угу. Слушайте, ну вот это ваша цедра. Понятно, понятно. Спасибо. Ваша страва підтвердила мої сподівання. Людина з такими чеснотами просто зобов'язана смачно готувати. Так, у страви були недоліки, але зовсім незначні.
іде компроміс. Загалом курка вийшла причудовою. І це при тому, що ви вперше готували її. Вікторе, у вас талант? І його треба розвивати. Оте та блюда, Віктор, великолепна. Да, конечно, да. Спасибо большое. Спасибо вам от души, Виктор Иван. Мы считаем, что это талант. И я говорю вам да. Спасибо вам. Я попробовал ваше блюдо, вот этот тонкий аромат цедры, там очень кстати. Мне это очень понравилось. И я хочу изменить ваше будущее. Поэтому я вам говорю «да». Спасибо вам, Николай, огромное от души. Пожалуйста. Спасибо вам. Спасибо вам огромное от души, Николай. Хорошо получилось, 3 да мне сказали, и Эктор, все похвалили. Я пройду дальше, честно, буду стараться. Спасибо вам. Я хочу вот приготовить такое блюдо, вот всю душу именно все в него вложить, и чтобы оно у меня все получилось. Только, не, конечно же, не куриные это дереги, как она сказала, а что-то такое именно фу-пулю, именно какую-то, да. Я докажу всем, что я крутой парень, и я умею готовить. И мастер-шеф это для меня. Наполегливість Віктора Перехреста надихнула інших учасників. Один за одним конкурсанти повертаються від суддів з білими фартухами. Я вам говорю «да». Дякую. Це достойно мастер-шефа 4. Спасибо. Я кажу «так». Сегодня готовлю традиционное китайское блюдо, которое называется гулау роу, что в переводе означает киса сладкая свинина. Марина, как дела? Все отлично. Все отлично? Да. Все будет супер. Мы вместе пришли. С сестрой. Вместе классно. Вместе веселее. Вместе надежнее. Меня зовут Оксана. Я, как мне кажется, лучше готовлю сладкое. Марина больше мясные блюда. Ну, несмотря на то, что я хорошо готовлю сладкое, сегодня я решила приготовить блюдо французской кухни. Это луковый суп. К судьям первое иду я. У меня была четкость, твердость того, что надо правильно преподнести блюдо. Что не споткнуться, там, не упасть или что-то лишнего, например, там, не сказать в случае чего. Здравствуйте. Добрый день всем. Яка ж ви висока. І які у вас великі очі. Дякую большое. Расскажите про себя. Меня зовут Марина. Очень люблю готовить. У меня еще есть старшая сестра, с которой мы вместе сегодня пришли на это кулинарное шоу. И мы вместе готовили. Да? Да. Тоді покличте ее. Я хочу с ней познакомиться. Обязательно? Да. Сейчас? Сейчас. Иду. Быстренько. Быстрее. Оксана, выходи. Здравствуйте.
Які ви схожі. Да. Да. И мы гордимся этим, потому что мы сестры. Нас двое в семье. Не переживайте, родные. Третьи нет. Да все путают, говорят, что мы близнецы. Эктор то же самое сказал. Вы близнецы. Мы говорим, нет. Але ж мастер-шеф – це постійна боротьба. Вам доведеться змагатися між собою. Вот у нас нет с сестрой такой, знаете, какой-то конкуренции по жизни. Нету. У нас то дружеская есть, конкуренция, нас добрая. То есть, например, если я что-то замечаю там не то, я обязательно Марине говорю. Марина меня слушает внимательно, делает выводы и уже думает, как поступать ей, так, как я ей советую или нет. Да. То есть, ну... Именно так и наоборот тоже. Мы и советчики, и подруги, и сестры. То есть какая бы ситуация ни сложилась, да, вот я считаю, если есть семья, должна быть обязательно поддержка. Ви знаєте? Коли ви одночасно говорите, ви зводите мене з розуму. А тепер скуштуємо ваші страви. Оксана. Я приготовила для вас французький луковий суп. Ви не встигали? Цибуля в супі недосмажена. Ось, скуштуйте. У цьому супі цибуля – головний компонент. Якщо її правильно приготувати, вона хрустить. А у вас вона не має цієї скоринки. Тому м'яка і не така смачна, як має бути. Але ваші очі... Вони прекрасні. Скуштуємо страву Марини. А я вам сьогодні представляю традиційне китайське блюдо під названням гулау роу, що в переводі з китайського означає кисло-сладка свинина. Це зайве. Лишнє. Это ваш подарок. Спасибо. Я сохраню. Хорошо. Спасибо. Марина, ке пасо по... Що за презентація? Таке враження, що ви дуже поспішали і просто все накидали на тарілку. А? Спасибо, Ектор. Для вас это так хобби. Кулинария – это хобби, это, да? Да, это хобби с детства. Чем еще увлекаетесь? Поем. Поем. Интересно, как вы поете? Вдвоем по улицам дождей, по мостам через любовь и через миг долгих разлук рядом пройти с тобой. Николай пошатнулся. Нет слов. Ой, девочки, что вы с ними сделали? Я даже не знаю. Обожаю луковый суп. Приготовление этого блюда очень важно угадать с пропорциями вина. Вам это удалось? Такой вот салатик, да? Как бы притушенный, даже не жареный, а притушенный перец, кукуруза и огурец. Вам удалось это сделать прекрасно, потому что они сохранили свой вкус, не перемешались между собой. Это впечатляет. Молодец. Спасибо, спасибо вам большое. Девчата, ви не вразили нас своїми стравами. Вони недопрацьовані. Мені взагалі здається, що мастер-шеф не зовсім для вас. Вам і співати, веселитися, а тут треба важко працювати. Тут потрібно бути бійцями. Звісно, ми бійці по житті. І локтями іноді, так, прийдеться? Ви впевнені, що готові до такої боротьби? Всі разом. Тоді я пропоную перевірити це на додатковому завданні. Дивіться далі. Війна сестер.
нет времени, да быстрее! Оксана, я не могу, я же не вижу, мне тяжело. Что это? Это рентген. Из мебельника у Супермены. Вообще хочу впечатлить своего сына. Хочу, чтобы я для него стал как супергероем. Что бы сказал ваш сын про эту страву? Прикольно. Остання надія. Може, якби, якщо я сюди попаду, він пойме, що мною не допишаться, і що ми починаємо з ним общатися. Отак. Кулінарія, що здатна творити дива. Органические ингредиенты имеют свои преимущества. Воспользуйтесь ими на своей кухне. Патрошинадор дер... Спонсор проекту – торговельная марка «Щедро». Щедро. Смакуй «Щедро». Щедро.